приліт був о 6:20. Було дуже зарево сильне і чулося, як два приліта. Мене скинуло з кроваті, я повзла по полу, повзла, було дуже страшно. І було чутно, що сипляться везде окна, криші, шифер. Все це сипалося, було дуже страшно. Все повиворачували, всі окна. Я стояла на кухні, оно как бабахнет, понимаете? Я ничего не поняла, честно говоря.